Нічия з гірким присмаком. Напередодні Шахтар, зігравши в мирову нічию 0-0 з Інтером, здобув перше очко в груповому раунді Ліги Чемпіонів. Однак команда Роберто де Дзербі до кінця сезону втратила свого головного голеадора Ласіону Траоре. Іванурієць зазнав травми, на жаль, на 10-й хвилині гри покинув поле на медичній машині. Більшість часу гри гірняки виглядали кращими за італійського гранда, однак в кінці підсіли мають дякувати своєму голкіперу Андрію П'ятову, який мінімум двічі виручав команду від вірних голів. Цікаво, що ця нічия стала третьою поспіль, причому третьою поспіль з рахунком 0-0 в іграх між Шахтарем та Інтером в Лізі Чемпіонів. Такий от ефект дежавю, яким, зрештою, обидва тренери лишаються задоволеними. Послухаємо. Обидві команди показали хороший футбол, однак варто визнати, що Інтер ментально сильніший, ніж ми. Навіть коли Шахтар довго володів м'ячем, Інтер не втрачав терпіння, а потім створив нам чимало проблем. Тож ми повинні бути задоволені нічиєю. Очко для Шахтаря – хороший результат. Грали дві сильні команди, і ми побачили дуже якісний футбол. Це був трохи дивний матч, адже не було забитих голів, хоча й було створено багато моментів, особливо нашою командою. Хочу відзначити воротаря команди суперників. Він зіграв на дуже високому рівні. Але і вся команда Шахтаря зіграла на пристойному високому рівні. А сьогодні свої виступи у Лізі Чемпіонів продовжить «Динамо». Кияни на виїзді зіграють з одним із найкращих клубів світу – «Баварією». До Мюнхена команда Мірчі Луческу прибула напередодні і вже встигла провести тренування на полі місцевого стадіону. На жаль, сьогодні білосиням не допоможе один із ключових виконавців команди Віталій Буяльський. Не додає оптимізму і недавня дошкульна поразка у суперкубку від «Шахтаря» 0-3. Вперто не вірять в успіх киян і букмекери та спортивні експерти. Коефіцієнт на перемогу «Динамо» просто космічний – 26-1. Однак самі гравці клубу і головний тренер не збираються бути хлопчиками для биття і обіцяють дати бій чемпіонам Німеччини. Для нас важливо, що ми знаходимося в Лізі Чемпіонів і можемо грати з такими командами. Баварія виглядає зараз як машина, яка досягає результату та запрограмована на перемогу. У її складі виступають найкращі футболісти чемпіонату Німеччини. Є як гравці з великим досвідом, так і дуже молоді талановиті. Я вимагаю від своєї команди, щоб вони йшли з поля з високо піднятою головою, зробивши все можливе і неможливе, і щоб їм було не соромно за виконану роботу. Головне – виконати установку тренера, на кожному клочку віддати 100%, і я впевнений, що ми можемо намагатися конкурувати з такими командами. Ми всі розуміємо, з ким ми граємо, але тим цікавіше грати проти таких команд. І, повторюсь, треба буде виконати установку тренера і віддатися повністю на футбольному полі. А там вже ми побачимо після гри, як ми зможемо зіграти з ними.